Це бронзовий макет Тернополя початку ХХ століття. І вже на той час на ньому є катедра. Коли храм збудували, у місті було всього 5 тисяч жителів. Архікатедральний собор непорочного зачаття Діви Марії, а колишній костел Вінцентія Феррарського будували протягом 30 років на замовлення родини Потоцьких, власників Тернополя. Запросили вони архітектором свого зятя Августа Фредерика Мушинського, який запроєктував цей храм як щось таке схоже до Гофкірхи в Дрездені. Так на соборі з'явилися шатрові вежі, завдяки яким будівля стала унікальною. Він схожий на пагоду. Буддійський храм на християнському. Такого дійсно ніде немає. Під час Другої світової війни Тернопіль був місцем запеклих боїв, а собор – одним із оборонних пунктів. Для того, аби прорватися до замку, радянські солдати почали обстрілювати цей храм знизу, але це нічого не дало. Тому на сусідні будинки витягли дві гармати, причому найбільшого на той час калібру 152-го. Після війни шатрові завершення та купол відновили зі змінами. Проте загальні риси будівлі 1779 року залишилися. У радянський період храм перетворили на склад театральних декорацій, а потім на художній музей. У кінці 80-х років минулого століття пам'ятку передали греко-католицькій громаді. Перед нами 88 сходинок, які ведуть на висоту аж 22 метри до нашої дзвіниці. Раніше цим ходом користувалися дзвонарі або монахи, яким треба було терміново піднятися на дзвіницю. Ми з вами у південній вежі. Тут завжди була дзвіниця. Лишень дзвонів було більше. Ну, як мінімум, 6 великих та кілька менших. Зараз залишився лишень один. Всі інші були конфісковані на потреби війська під час Першої світової війни. А це місце, куди не пускають туристів, купол архікатедрального собору. Був відреставрований у 50-х роках. У 90-х роках храм почали розписувати. Плеяда тернопільських художників разом із Георгієм Журавським з Києва розписували стіни протягом 10 років. Величезне хрестове розп'яття – теж робота київського художника. Ще тут зберігають камінь, привезений з Голгофи. Вище на хорах – фреска із зображенням видатних постатей української історії. За давньою тернопільською легендою, потрібно прийти в храм, встати на оце місце, зануритися на 2-3 хвилини на молитву, і ти забудеш про всі свої болі та роздратування. Посередині храму колись був вхід до крипти. Ми з вами в крипті на глибині 5 метрів нижче рівня входу. Крипта була спроєктована для поховань. Під час війни тут облаштували німецький госпіталь. А ще, кажуть, підземний хід, який починався звідси, вів до інших споруд міста. Зараз у підземеллі – сакральний музей. Постійна температура повітря тут – 12-14 градусів Цельсія.